тим, що зі страхом Божим трудяться і служать, за стілення тих, що в немочах лежать, за упокоєння, полегшення, блаженну пам'ять і прощення гріхів православних отців і братів наших, що туди повсюди, раніше спочили, за спасіння усіх, що тут моляться, і за те, що кожен в помислах має, і за всіх, і за бачити праведника. Так? Пришестя у світі
зіткнення Сина Божого має ясну і визначену мету. Воно стверджує любов Божу до нас, яка виявляється у хресній жертві Господа Ісуса Христа заради спасіння всього людства від рабства гріха та від смерті. Дорогі браті і сестри, минув рік від того часу, коли об'єднавчий собор у храмі Святої Софії в Києві утвердив церковне єднання та православна церква України від Матері Церкви Константинопольської, з рук Вселенського патріарха Варфоломія отримала томос про автокефалію. У різдвяний святвечір із Царгороду до Києва було привезено цей історичний документ, який засвідчив, що відтепер і назавжди помісна Українська православна церква, незалежна та рівна усьому з іншими сестрами церквами Вселенського православ'я. Знову і знову повторюємо заклик доєднання до всіх наших братів і сестер. Хто ще має сумніви щодо майбутнього шляху для Української православної церкви, двері помісної церкви і наші серця відкриті для вас. Дорогі брати і сестри, у ці святкові дні сердечно вітаю всіх вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Вітаю президента, парламент та уряд України. Наші спільні сердечні вітання звертаємо до мужніх захисників України, військовослужбовців та всіх, хто протистоїть агресії проти нашої батьківщини, захищає її незалежність, територіальну цілісність та суверенітет. Ми просимо у Бога, щоб Він оберігав нас від усякого зла. Минулого року з полону і несправедливого ув'язнення було звільнено багато наших співвітчизників. Однак, на жаль, у ці святкові дні значно більше наших братів і сестер перебуває в умовах окупації, у полоні та зарадами в чужому країні. Ми просимо Господа милості та опіки для всіх вас і віримо, що наближається день вашого визволення. Христос народився! Славімо Його! Епіфаній, митрополит Київський всієї України, предстоятель Православної Церкви України, Різдво Христове 2019-2020 рік, місто Київ.
Дорогі у Христі, браття і сестри, Христос народився, бо дитя народилося нам, син і дано його нам. Якими щасливими були вифлеємські пастухи, які почули радісну вістку про народження Месії Спасителя світу, які чули ангельський спів «Слава у вишніх Богу і на землі мир, у людях благовоління». Вони з трепетом увійшли в Вифлеємську печеру і побачили там немовля Богомладенця, сповитого і лежачого в яслях. Своїм розумом вони не могли збагнути, але з вірою в серці вони зрозуміли, що перед ними лежить той, хто колись із землі сотворив Адама. І тепер від Пречистої Діви Марії сам прийшов на цей світ як новий Адам. Пастухи з вірою в серці зрозуміли, що перед ними лежить предвічний Бог, який прийшов до нас, щоби спасти людство, яке Він сотворив. Пастухи з вірою в серці зрозуміли, що перед ними лежить великий пастир, який покладає душу свою за овець. І багато він залишив незаблудших овець і прийшов до нас, щоби спасти одну заблудшу. Ангельська вість про народження Сина Божого лунає сьогодні по всіх наших храмах, у всіх наших серцях. Сам Господь прийшов до нас на цей світ і дарує нам віру, надію і любов. Чую цю ангельську пісню радісну і чую ці чудові слова, наша душа сповнюється великою радістю до свого Творця. Бо сам Спаситель сьогодні приходить до нас і дає нам спасіння. Сповнилися слова пророка, який Духом Святим сказав: «Милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися». Протягом всієї історії людство шукало Бога, сумувало за втраченим спілкуванням із своїм Творцем. Із вдячністю і завзятістю до неба, де спрямовані наші душі, Господь дарував нам любов. Любов Божа у тому, що Бог послав у світ свого єдинородного Сина, щоби всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Господь дарував нам, щоби ми любили один одного. Якщо Бог так полюбив світ, не ми полюбили Бога, а Бог полюбив нас. І коли Бог так полюбив нас, то і ми повинні любити один одного. Божа любов є всюди, скрізь, там є, де наша любов. Нехай же всемилостивий Господь, який народжується, принесе нам мир і радість нашій країні, якого всі ми так чекаємо, щоби жити в мирі і злагоді. Нехай же невимовне дитя, яке ми споглядаємо в яслях, надихає нас у нашому християнському житті. Нехай же Вифлеємська зірка веде нас до Богомладенця Христа Спасителя, веде до спасіння, наповнює нас любов'ю і милосердям Божим, щоб ми разом із святими ангелами могли прославляти новонароджене Богомовля Христа Спасителя. Володимир митрополит Миколаївський Богоявленський, Різдво Христове, 2019-2020 рік, місто Миколаїв. Христос народився, славімо Його!